Доброго дня, шановні вболівальники. Професіональна футбольна ліга представляє матч п'ятого туру групи вибування Чемпіонату України з футболу серед клубів першої ліги ПФЛ сезону 2023-2024 у Горішніх Плавнях на стадіоні спорткомплексу «Юність». Сьогодні зустрічаються «Гірник Спорт» та «Поділля» із Хмельницького. Отже, матч сьогодні другої команди групи вибування та команди господаря поля, яка посідає сьоме місце у таблиці. З невеличким запізненням розпочинається зараз матч, через повітряну тривогу, не дають спокою нам окупанти. Але футбол продовжується, ми дякуємо Збройним силам України за можливість проводити змагання, за можливість насолоджуватися все ж таки моментами мирного життя, де це можливо. І зараз невеличка розмінка була після відбою, і зараз команди готові вийти на поле. А ми зараз ознайомимося зі складами команд, отже, «Гірник Спорт», у воротах Шухман, захист Романенко, Чебуезе, Мороз, Черниш, Мороз капітан команди, півзахист Одох, Черткоїв, Гора, Посєвкін, Дмитрієв. І сьогодні на позиції форварда грає Тузенко, головний тренер команди «Гірник Спорт» Валерій Куценко. Поділля сьогодні грає у такому складі, у воротах Непогодов, капітан команди, захист Коришков, Пасічник, Веремієнко, Савчук, півзахист Гемега, Оробець, Пріхна, Сніжко, Куліш. І у нападі грає сьогодні Кобзар, головний тренер команди Поділля Віталій Костишин. Отже, у таких складах сьогодні гратимуть команди, вони готуються зараз вийти на поле під музичний супровід професіональної футбольної ліги. У кожної команди сьогодні своя мотивація. Гірнику Спорт вкрай необхідно здобути першу перемогу після відновлення сезону. Команда Валерія Куценка непогано провела два попередніх матчі, в яких зіграла у нічию з Металістом 0-0 та поділила очки у виїзному матчі із лідером Буковиною. Поділля йде із непоганим графіком. Два матчі вдома є переможними. Із Кременем та Металургом із Запоріжжя. І на виїзді з Діназом та Чернігом ШВСМ Поділля поділили очки. Отже, зараз команди вийшли на поле і звучить гімн України. Пролунав гімн України, гості, команда Поділля вітає господарів поля, Гірник Спорт. І через якусь миттєвості арбітери сьогоднішньої зустрічі, 31-річний Ярослав Леськів із Львова, із капітанами команд розіграє сторони поля. Також сьогодні асистентами арбітра є Дмитро Рубан, Київська область, Сергій Соботюк, Житомир. Четвертий арбітер Олександр Матяш, Полтава. Спостерігач арбітражу Віктор Денисюк, Київська область. Отже, Дмитро Непогодов, капітан Поділля, та Євгеній Мороз,
Капітан гірника «Спорт» розігрують м'яч в сторони поля. Два досвідчених капітани, два досвідчених гравця очолюють сьогодні команди суперники. Зараз буде пам'ятне фото капітанів команд та суддівської бригади. Все зроблено і чекаємо на початок поєдинку. Отже, так виходить, що гірнику «Спорт» потрібні перемоги. Ще не вигравала команда сьогодні, не вигравала у другій частині сезону, а Поділля має безпрограшну серію. Отже, ось така інтрига в нас сьогодні. Безкомпромісний очікується матч. І зараз відбудеться традиційна хвилина мовчання в пам'ять про загиблих захисників та захисниць України, а також серед мирного населення. Отже, команди вшанували пам'ять загиблих захисників, захисниць, а також серед мирного населення під час повномасштабного вторгнення окупантів із РФ в Україну. Ми дякуємо Збройним силам України за те, що команди мають можливість грати в футбол. Звісно, що якщо б не зусилля ЗСУ, сьогодні б не відбувся і цей матч, і всі інші. Дуже чекаємо ми на перемогу, але треба прикладати зусиль, треба донатити, допомагати нашій армії всім, чим можливо. І сподіваємося, що ворог буде розбитий. Отже, розпочинається матч Поділля. Буде вводити м'яч у гру. Робить це Іван Оробець. І гра розпочалася. Поділля володіє м'ячем. Сьогодні гості грають у синій формі. Господарі поля у традиційних червоних кольорах. Не поспішає Поділля. М'яч зараз на половині поля хмельницької команди. Не поспішають йти вперед. Ось зараз Іван Оробець віддав м'яч на лівий фланг. Сюди, тут Валентин Горишков. Захист Поділля розігрує м'яч. Ну і ми можемо ще раз нагадати склади команд вже докладно по розстановці. Отже, у воротах Поділля капітан команди номер перший Дмитро Непогодов. Захист. Центральні захисники Поділля, 13-й номер Кирило Пасічник, 33-й Олег Веремієнко. Зліва у захисті Поділля грає Валентин Коришков, 44-й номер. Справа Гліб Савчук, це 5-й номер. Центральні півзахисники Дмитро Пріхна і 77-й Олександр Сніжко. І флангові півзахисники. Зліва грає Віталій Гемега, 9-й номер. Праворуч грає Максим Куліш, 10-й номер. І у нападі Поділля сьогодні діє 17-й номер Богдан Кобзар. Є одна зміна в команді головного тренера Віталія Костишина. Травмувався у минулому матчі капітан Поділля Сергій Сімінін. В першому таймі гри з запорізьким «Металургом» отримав травму і ще треба відновлення. На щастя, не така важка травма, як здавалося. Тут гірник «Спорту», штрафний майданчик увійшов Поділля.
Тузенко віддав на Одого, і той на Черниша, і зараз правим флангом розвивається атака гірника «Спорт». Отже, Сергію Семініну треба відновлення, десь не менше тижня, 5 швів наклали після тієї травми, коли врізався у досвідченого гравця в матчі з запорізьким «Металургом», молодий гравець запоріжців Владислав Васильченко. Отже, бажаємо одужання одному із найдосвідченіших гравців зараз не тільки у першій лізі, а в українському футболі. Склад команди «Гірник Спорт». У воротах голкіпер, 35-й номер Богдан Шухман, захист гірників. У центрі оборони діють 94-й номер капітан команди Євгеній Мороз і 14-й принц Чесом Чібуезе. Зліва у захисті 27-й номер Андрій Романенко, 15-й Денис Черниш грає на правому фланзі захисту. Флангові півзахисники. Зліва грає Данило Дмитрієв, 11-й номер. І ось зараз на правому фланзі 13-й номер Інал Черткоє, хоча здавалося, що він буде грати у центрі. Богдан Гора, 10-й номер, грає у центрі півзахисту. Зараз все ж таки помінялися місцями. Гора та Черткоє, все ж таки Гора буде відповідати за правий фланг півзахисту. Поділля одразу перехопила м'яч і правим флангом там триває атака. Максим Куліш тут віддав на свого партнера, на Гліба Савчука, і той намагався виконати подачу, не вийшло. Але ось перша така атака Поділля на ворота гірників. Отже, поки що без ударів, команди обмінялися атаками. П'ята хвилина триває матч нашого матчу. І завершимо вже зі складом гірника «Спорт». У центрі півзахисту гірників діють Іносен Чедозіодов, 16-й номер, 13-й Нал Черткоєв. На позиції форварда діє Данило Тузенко, 19-й номер. І атакуючий півзахисник Радіон Посєвкін, 9-й номер. Радіон Посєвкін, який є одним із старожилів гірника «Спорт», як і Денис Черниш, 15-й номер, правий захисник. Ці гравці ось є лідерами молодої команди із Горішніх Плавнів. Зараз розігрують господарі поля м'яч Нал Черткоєв. Не дістався там м'яч до Дениса Черниша, але Одох тут, Одох. Втрачає м'яч, перехоплення. Є можливість у Поділля провести небезпечну атаку. Богдан Кобзар віддає у центр. Переведення на правий фланг. Гліб Савчук зіграв на партнера. Тут Максим Куліш заробляє. Ні, не заробляє, буде удар від воріт. Богдан Шухман виконає удар від воріт. Сподівався на те, що заробить кутовий Максим Куліш, але не вийшло. Аби провести сьогоднішній матч, Поділля здолало більше 600 кілометрів. Це ось, як повідомляє професіональна футбольна ліга, найбільша для Поділля відстань до суперників у чемпіонаті. Тут атака гірника «Спорт». Посєвкін проходить, Посєвкін пробиває, Посєвкін забиває гол. На 7-й хвилині матчу Радіон Посєвкін, не зупинили його гравці Поділля. Вітають партнери. Отже, гірник «Спорт» виходить вперед. І перериває безгольову серію. Дивіться, пройшов там суперників і пробив правий від голкіпера кут воріт Посєвкін правою ногою. Не встиг там, Валентин Корешков намагався
заблокувати удари, але не вийшло. І ось у нас рахунок відкрито у сьогоднішньому матчі. Ну, тепер дивимося, як. Очікуємо, як зміниться гра. Вкрай необхідна ця перемога для гірників, але і Поділля не згодна, аби ось переривати свою безпрограшну серію. До початку сьогоднішнього поєдинку безгольова серія гірника «Спорт» у першій лізі тривала 275 хвилин. Ну, додаємо ще 7 хвилин і ось отримуємо, що 282 хвилини без забитих м'ячів грала команда Валерія Куценка. Але у двох попередніх матчах гірники здобули 2 очки. У домашньому поєдинку із «Металістом» зіграли в нічию 0-0. І потім ось виїзд до лідера групи вибування досить вдало завершився для гірника «Спорт» із рахунком 1-1. Там вдалося відігратися ще до перерви гірникам. І в непоганому настрої вони вийшли на цей поєдинок. Так само ж і Поділля у минулому турі. Не все так... Не все вдало розпочиналося у матчі з запорізьким «Металургом» для Поділля. Запоріжці забили гол, але вдалося відігратися. І ось, на жаль, є втрата. Це травма Сергія Сімініна. Заспокоїлася гра після першого забитого м'яча у нашому поєдинку, а я нагадаю, що мережа швидкісних зарядних станцій Quick Power – офіційний партнер професіональної футбольної ліги України. І торгова марка Select Sport – офіційний м'яч змагань професіональної футбольної ліги України. Телеканал Ukraine World News – офіційний медіапартнер професіональної футбольної ліги України. Друзі, також звертайте увагу до нашого чату, пишіть, хто ще, можливо, відзначиться у сьогоднішньому поєдинку, або гірник «Спорт» подвоїть рахунок, або відіграється Поділля. Пишіть, звідки ви, за кого вболіваєте. Ну і залишайте свої враження від поєдинку. Як завжди, дискусія у чаті завжди цікава під час поєдинків першої ліги. Розігрують м'яч оборонці Поділля. Олександр Сніжко поки що відпасовує назад. Ось згадували ми на початку матчу Радіона Посєвкіна, що він один із старожилів гірника «Спорт», лідер. Лідер команди із Горішніх Плавнів. І кутовий заробляє Поділля. Максим Куліш буде його виконувати. Буде робити подачу. Штрафний майданчик. Подача, і там Богдан Кобзар скинув м'яч на партнера, і це був момент, дивіться, у Гліба Савчука, який момент втратив. Ну, запам'ятаємо, на 12-й хвилині. Поділля вже мало шанс відігратися у сьогоднішньому поєдинку. Богдан Шухман вибиває м'яч на лівий фланг. Там шукав він цим м'ячем Данила Дмитрієва, але
гравці Поділля вже вкинули із-за бокової. Перехопили м'яч гірники. Богдан Гора віддає передачу на лівого захисника Андрія Романенка. Він пішов вперед. Заблокував удар Олега Веремієнка. І буде удар від воріт Поділля. Отже, в непоганому настрої команди вийшли на цей поєдинок, здобули очки і, як наслідок, у збірні туру потрапили гравці обох команд. У гірника «Спорт» Богдан Шухман вдруге поспіль потрапив до символічних збірних. Данило Тузенко, який відзначився у воротах «Буковини», визнаний молодим гравцем туру. І Данило Дмитрієв на своїй позиції лівого півзахисника, включений у символічну збірну четвертого туру у групі вибування. У Поділля відзначили експерти центрального півзахисника Гліба Савчука. Також на позиції нападника Богдана Кобзара. І ось ці гравці, нарешті голом туру визнано. Влучний удар Валентина Корешкова, ворота Металурга. Але це все вже досягнення минулого туру. Зараз командам треба доводити свої амбіції. І правим флангом атакує Поділля. Олександр Сніжко віддає на крила пасічника. Тут отримує знову пасічник м'яч від Корешкова. Повернули гру на правий фланг. Поки що більше правим флангом намагаються атакувати гравці Поділля. Андрій Романенко перехоплює м'яч. Радіон Посєвкін. Герой перших хвилин сьогоднішнього поєдинку, автор першого забитого м'яча у сьогоднішньому матчі. Нал Черткою вже гра на правому фланзі. Отдох на Черниша. І назад відіграють м'яч гравці гірника «Спорт». У першій лізі команди провели один поєдинок, він також відбувався в Горішніх Плавнях. У 2021 році команди завершили той поєдинок у нічию 0-0. І було ще два поєдинки у другій лізі, і там команди обмінялися перемогами. У Горішніх Плавнях успіх святкували гірники. У червні 2001 року гірник «Спорт» виграв той матч з рахунком 2-1. До цього у серпні 2000 року Поділля виграло вдома матчі з рахунком 2-0. Це два матчі відбулися у другій лізі. Не так часто перетиналися шляхи суперників. І ось до сьогоднішнього забитого м'яча невеличка різниця на користь гірників 3-2. Щодо травмованих у гірника «Спорт», тут дивіться, які моменти падіння. Було єдиноборство Кобзара та Мороза. Але арбітер зустрічі зафіксував порушення правил з боку атакуючої команди. І ось незадоволений цим рішенням Богдан Кобзар та його партнери підійшли до арбітра зустрічі Ярослава Леськіва. Ось дивіться. Все ж таки тягнув за собою Богдан Кобзар Євгенія Мороза.
будь-яке падіння в штрафному майданчику викликає резонанс, викликає емоції. І звісно, що гравці Поділля розраховували, що тут, можливо, арбітр міг би призначити 11-метрову, але ми бачимо, що епізод не тягнув на пенальті. Взагалі було порушення правил з боку Богдана Кобзара. Богдан Шухман з м'ячем шукає продовження. Ось так вирішив, довгим пасом він намагався знайти Богдана Гору. І знову Поділля перехоплює м'яч. Максим Куліш, один з найактивніших гравців Поділля ось у ці хвилини, перші 20 хвилин. І знову ми бачимо, що на правому фланзі Поділля триває підготовка до атаки. Тут Принц ледве не зрізав м'яч у свої ворота. Ось подача з правого флангу. І буде кутовий. Максим Куліш з лівою там подавав. Навішував штрафний майданчик. Невеличка там пауза, Ярослав Леськів там попередив Кобзара та Одога, щоб усе було в рамках правил. Небезпечний момент і сейв Богдана Шухмана. Ось за такий сейв Богдана Шухмана. Шухмана включають у збірні туру. Іван Робець. Встиг відскочити там Богдан Кобзар. Він можливо, закривав там огляд для Богдана Шухмана. Але прикрив ближній кут воріт голкіпер гірника «Спорт». Отже, продовжується гра, і зараз є можливість у нас подивитися ще один момент. Ось дивіться, після розіграшу кутового тут ледве м'яч там не... Якщо б були гравці Поділля, а так Андрій Романенко врятував ситуацію. І зараз ось удар. Дивіться, знову з правого флангу. Навантаження там йде на Данила Дмитрієва, на Андрія Романенка, які у гірника «Спорт» відповідають за лівий фланг. Максим Куліш. Ще одна спроба Поділля ось зараз. Гості не припиняють рух, намагаються тиснути на ворота, і Олександр Сніжко не влучає у ворота. Там вже Богдан Шухман навряд чи би врятував ворота, не побачив момент удару. Там зрізка була у Мороза. Ні, Мороз був у штрафному майданчику, у іншого гравця гірника «Спорт» була зрізка. Здається, то був Романенко. Ну, якщо гірник «Спорт» ось притиснувся так до воріт, то звісно, що ось така гра, вона навряд чи може бути надійною. Треба виходити вперед і спробувати атакувати ворота суперника. Все ближче і ближче до воріт наближаються гравці Поділля. Віддали ініціативу господарі поля. І ми бачимо, що рання заміна буде у Поділля. Ось дивіться, знову як у матчі з Металургом Запорізьким. Там була вимушена заміна, коли отримав травму Сімінін.
Ну, бачив я, що Шкутельгави Богдан Кобзар. Можливо, його замінюють. Зараз подивимося. Виходить 30-й номер Антон Федоров. Так, замінює він Богдана Кобзара, який ось, мабуть, у тому моменті із падінням з Євгенієм Морозом травмувався. Ну, ось травми переслідують команду Віталія Костишина. Ось такі зміни у нападі. Вперед пішов Іван Оробець, і на лівий фланг, на лівому фланзі зараз діє Антон Федоров. І зараз у центральному колі Богдан Гора отримав невеличке ушкодження, до нього побіг лікар команди. Ну, у Поділля з'явився Антон Федоров, 23-річний гравець. До речі, вихованець місцевої школи Хмельницького, займався у ДЮСШ номер 1. На аматорському рівні виступав у таких командах, як Случ, СК Хмельницький, епіцентр Дунаївці, Іскра, Теофіполь та Колос Полонне. Є шанс уявити себе у Антона Федорова. А ми дивимося, що з Богданом Горою. Ну, треба там, можливо, ще не відійти від цього падіння. Продовжить матч. 10-й номер керівника спорту. Денис Черниш вкидає м'яч із-за бокової Найнала Черткоєва. Богдан Гора там вже входить у гру. Захисники керівника спорту намагалися розіграти м'яч, і там тиснуть на них гравці Поділля. Отже, Богдан Шухман грає на лівий фланг, а тут нікого немає, і з м'ячем Олег Веремієнко. Якщо звернути увагу на турнірну таблицю, Поділля йде другим, має в активі 28 очок, 6 перемог. У гірника спорт 19 очок, лише на одну перемогу менше, але за рахунок великої різниці у нічиїх. Їх 10 у Поділля, 6 поразок, а у гірника спорт 4 нічиї та 13 поразок. Ось за рахунок цього команди опинилися у різних частинах групи вибування. І у гірника спорт є шанс скоротити відрив від металіста, який йде шостим на 3 очки. Відстають гірники від харків'ян. В той же час Поділля на 4 очки відстає від лідера Буковини. Ну, там щільною групою йдуть команди Нива Тернопіль, Запорізький Металург та Хуст. Тут небезпечний момент. Романенко там вибивав м'яч, але спрямував його до своїх воріт. І Принц, ось Принц демонструє стабільну гру, центральний захисник. І на ваших екранах Артем Нижник, запасний гравець гірника спорт. Має на своєму рахунку забитий м'яч у ворота Інгульця ще у першій частині чемпіонату. Саме цим матчем завершив рік гірник спорт, і Артем Нижник є автором заключного забитого м'яча у 2023 році у рахунку у складі гірників. А тут Денис Черниш не дає пройти Віталію Гемегі. Не зміг там продертися 9-й номер Поділля.
Аут буде для Поділля. 28-ма хвилина зустрічі. І ось ми вже можемо констатувати, що за володінням м'ячем є перевага у Поділля, але у рахунку веде саме Гірник Спорт. Група вибування сьогодні проводить свої поєдинки. Буковина на виїзді виграла у запорізького Металурга 5-0. У матчі команди Дінас та Хуст рахунок 0-0. Він розпочався трохи раніше за матч у Горішніх Планях, але у Горішніх Планях вже рахунок відкрито. У чемпіонській групі сьогодні буде зіграний один матч, Агробізнес приймає Маріуполь. Вчора відбулося два поєдинки, в якому Прикарпаття у себе вдома перемогло Полтаву 3-1. І центральний матч у Львові відбувся, і там Інгулець виграв у гостях у Карпат із рахунком 2-1. Така візитівка була першої ліги, цей матч Карпати-Інгулець. Можливо, центральний поєдинок цієї другої частини сезону. І ще один буде матч, коли вже Інгулець буде приймати Карпати. Але Карпати продовжують лідирувати, і ця поразка ніяк не вплинула на турнірне положення лідера. Відрив Інгулець скоротив на 5 очок. Відірвався від лівого берега. Ось дві команди – Карпати та Інгулець – претенденти на вихід до української прем'єр-ліги. А у групі вибування інтрига саме стосується нижньої частини таблиці, де знаходиться зараз Гірник Спорт. Тут попередження отримує Данило Тузенко. Ну щось не такий помітний сьогодні у нападі Данило Тузенко. Зараз ось привернув увагу порушенням правил проти Гліба Савчука, якому зараз будуть надавати допомогу. Отже, у групі вибування 4 команди знаходяться у небезпечній зоні. Гірник Спорт та Дінас у групі перехідних ігор. І два останні рядки посідають Кремінь та Чернігів ШВСМ. Ці дві команди проведуть завтра свої поєдинки. Чернігів ШВСН приймає Металіст, а Кремінь вдома зіграє з Тернопільською Нивою. Повертаємося на матч у Горішні Плавні. Сценарій гри не змінюється. Поділля володіє м'ячем, розігрує його. Шукає продовження Кирило Пасічник. Там на правий фланг зіграв на Максима Куліша. Так, є перевага у досвіді у Поділля. Багато досвідчених гравців. Але поки що ось не вдається команді з Хмельницького втілити свою перевагу у забитий м'яч. Згадуємо сейв Богдана Шухмана після удару Івана Оробця і момент Олександра Сніжка, який не влучив у ворота. Тут не встиг до м'яча Максим Куліш, незадоволений тим, як йому віддали передачу. Але гра продовжується. Ну що, чи вийде Гірник Спорт зі своєї половини поля? Не вдається цього зробити. М'яч пішов за межі поля.
33-я хвилина поєдинку. Данило Тузенко зіграв на Дениса Черниша, але не дають вийти. Дивіться, пресингують гравці Поділля. От зараз Одох вибиває м'яч. Там м'яч пішов на аут. І невеличка суперечка. Побіг до місця подій Віталій Костишин. Так, нервує тренер Поділля. Залишив тренерську зону, пішов дізнаватися, що ж там трапилося. Також біля бровки на ногах стоїть головний тренер гірника «Спорт» Валерій Куценко. Спостерігає зараз за атакою Поділля. Максим Куліш відкидує м'яч. І Андрій Романенко, захисник гірника «Спорт», перервав цю передачу від Гліба Савчука. Знову Савчук запалює свічку. Перший на м'ячі Гемега. Коришков. Ну, справжній навал зараз на ворота гірників. Стійко обороняються господарі поля. Зрозуміють, що саме зараз ось напружений момент у матчі. Антон Федоров, який з'явився у першому таймі з лави запасних. Тут нікого немає з гравців Поділля. І ось є можливість провести контратаку гірника «Спорт». І заробляє фол Богдан Гора. Дуже потрібний, мабуть, у цей момент гірникам, аби ось була невеличка пауза і можливість вийти на половину поля Поділля. Все ж таки це лідер групи вибування, команда з Хмельницького. І гірник «Спорт» ось це розуміє, приділяє увагу власним воротам, але зараз є можливість вийти в атаку. Андрій Романенко помиляється із передачею на Данила Тузенка. Віталій Гемега на лівому фланзі отримує м'яч, і перед ними Нал Черткоєв. На Коришкова грає Гемега, подача тут сильний удар у Черткоєва. Вірніше, сильна подача була така. Буде невеличка зупинка. Все це рахує наприкінці першого тайму арбітер зустрічі Ярослав Леськів. Вкидає м'яч за боковою Коришкову. У штрафному майданчику зараз боротьба. Антон Федоров її вів. Ще один аут буде для Поділля. Далеко буде кидати Валентин Коришков. Показує. Тут небезпечно, там м'яч вздовж воріт пролетів, але нікого не було з гравців Поділля. Коришков на Сніжка. Ну, з досвідом гравців Поділля, той же Олександр Сніжко, вихованець Дніпра 1. Грав у Запорізькому Металурзі. Відповідає за центральну зону півзахисту, за опорну зону у Поділлі. І зараз буде штрафний для команди з Хмельницького Максим Куліш. Невтомний Куліш піднімає обидві руки вгору, показує, яка буде подача. Можливо, це партнери розуміють його, такий сигнал. Подача в штрафний майданчик гірника «Спорт». І дивіться, який момент не забивають гості сьогоднішнього матчу. Ну, чекаємо на повтор. Хто міг стати героєм цього моменту, здається, це Олег Веремієнко. Богдан Шухман там вийшов вперед. Перекрив шлях м'яча. І, ну, вчасно вийшов Богдан Шухман. Боротьбу там вів Веремієнко із Євгенієм Морозом.
Все було у рамках правил, як то кажуть, на грані фолу. Невеличка пауза, допомогу надають Богдану Шухману. Працює лікар гірника спорту Юрій Котига. І, до речі, сьогодні вже у гірника спорту на лаві запасних два голкіпера, не тільки юний вихованець місцевої школи Станіслав Козлов, а 95-й номер Данило Веклич. Він відновився після травми, вже працював два тижні з командою. Богдан Шухман залишається у воротах. І тут Одох там силову боротьбу вів, і на газоні опинився Олександр Сніжко. 39-та хвилина зустрічі. Відійшли трохи на свою половину поля гравці Поділля, але зараз перехопили м'яч гравці гірника спорт Данило Тузенко. Ну що, як проводить контратаки гірник спорт, подивимося сьогодні у сьогоднішньому матчі. Тут Гліб Савчук вибив м'яч за поле і перервав загрозу, можливу загрозу від цієї контратаки. Намагаються перемістити гру зі своєї половини поля гравці гірника спорту. Володіють вони м'ячем. Знову йдуть у пресинг гравці Поділля і ось практично досягають свого. Але Данило Тузенко тут зберегли м'яч гірники Андрій Романенко. І не точно він вибиває м'яч. Аут для команди з Хмельницького. Правим флангом там Гліб Савчук із м'ячем. Дмитро Пріхна з лівою пробиває. Євгеній Мороз перериває цей удар. Ще одна спроба. Зараз перемістився Максим Куліш на лівий фланг, з правою пробиває, і ось ще один небезпечний момент. Дивіться, Максим Куліш там обіграв Посєвкіна, і між гравцями гірника спорт правою ногою пробиває по воротах. Перейшов на лівий фланг Максим Куліш. І вже тут треба буде попрацювати правому захиснику Денису Чернишу. Разом із лідером атаки Максимом Кулішом. Віталій Гемега, ось він перемістився, помінявся місцями із Максимом Кулішом. Тут боротьба за м'яч. Корішков навішує в штрафний майданчик. Андрій Романенко знайшов Богдана Гору. Вихід у контратаку господарів поля. Богдан Гора мчить до лінії штрафного майданчика. Дійшов, ви дивіться, ось тут якось так була, скажімо так, імпровізація, але все ж таки заробили кутовий гравці гірника спорт. Чи то удар, чи то передачу робив Богдан Гора, у підсумку ось на 42-й хвилині гірник спорт заробляє кутовий. Мабуть, засумував вже Дмитро Непогодов, і зараз ось вже будуть події у його штрафному майданчику. Радіон Посєвкін буде подавати кутовий.
робить це, і що там не вдається замкнути цю передачу. Вибиває м'яч Гравці Поділля. Фінал Черткої головою скидує на партнерів, не точно. Тут верхова боротьба. І Денис Черниж відкидує м'яч своєму голкіперу, запалює свічку Богдан Шухман. І аут для гірника «Спорт». Одох. Непогана задумка була у фіналу Черткова, аби туди спрямувати м'яч на Богдана Гору. І знову із-за бокової будуть вкидувати господарі поля. Друзі, підпишіться на YouTube-канал професіональної футбольної ліги, щоб стежити за нашими змаганнями та отримувати сповіщення про нові відео. Їх багато на YouTube-каналі «Професіональна футбольна ліга». Там є не тільки трансляції та післяматчеві коментарі, але й цікаві відео із найкращими забитими м'ячами, найкращими сейвами. У тому числі і за участі ось учасників сьогоднішнього матчу – гравців та воротарів гірника «Спорт» та «Поділля». Максим Куліш. І удар від Дмитра Пріхни не точно. Підлаштувався під ліву ногу. Ніхто там не встиг заблокувати цей удар, але удар не вийшов. І Богдан Шухман не поспішає, добігає кінця перший тайм, буде компенсований арбітром час. 3 хвилини ще зіграють команди. Компенсований час, а поки що ще основний час першого тайму. Богдан Гора знову тут був у центрі уваги і ось заробляє кутовий. Виграє час гірник «Спорт». Керує діями Дмитро Непогодов, голкіпер досвідченіший, голкіпер Поділля. Нікому не вдається замкнути передачу від Радіона Посєвкіна. І Поділля продовжує довгою передачу, ось виводять Віталія Гемегу. Пробиває поворота Гемега і на місці Богдан Шухман. Ось дивіться, обробив м'яч Віталій Гемега, з лівою у нього вийшов такий удар прицільний. І на місці був Богдан Шухман. Аут буде для гірника «Спорт», незадоволені гравці Поділля. Сподівалися вони продовжити атакуючі дії. І тут спокійно м'яч виходить за межі поля, там Євгеній Мороз, капітан гірника «Спорт», все контролював. Отже, поки що 1-0 у нашому матчі. Нагадаю, що на 7-й хвилині Радіон Посєвкін відзначився з забитим м'ячем. На лівому фланзі Данило Дмитрієв. Віддає пас на Богдана Гору, а там захисники Поділля перші на м'ячі.
І тут Принц вже перший знову на м'ячі, центральний захисник гірника «Спорт» відпрацював. У нас триває заключна хвилина компенсованого часу. Ну, подивимось після перерви, чи будуть вносити корективи головні тренери команд Валерій Куценко та Віталій Костишин. Велика група гравців на лаві запасних. Господарів поля 12 гравців. Тут небезпечний момент, і там не порозумілося гравці Поділля. Чи встигнуть провести ще одну атаку сьогоднішні гості, але ні, лунає свисток на перерву і завершується в нас перший тайм. Зустрінемося через 15 хвилин. Просто
Я
Мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Buick Power – офіційний партнер VFL 2023-2024 років. Шановні друзі, запрошуємо вас на перегляд другого тайму матчу горішніх Плавнях між командами Поділля та Гірник Спорт. Перша половина відбулася за переваги гостей, але у рахунку зараз веде Гірник Спорт 1-0. На 7-й хвилині відзначився Радіон Посєвкін. Першими вийшли на поле сьогоднішні гості, гравці Хмельницького Поділля. Зараз з'являються гравці Гірника Спорт, їхні ворота будуть праворуч. Команда з горішніх Плавнів діє у червоній формі, у формі синіх кольорів. Сьогодні гратимуть гравці Поділля. Отже, чекаємо на початок другого тайму. Немає замін у командах, головні тренери сьогоднішніх суперників зберегли тих гравців, що розпочинали матчі. І зараз Богдан Гора, гравець Гірника Спорт, першим вводить м'яч у гру, і капітан Євгеній Мороз робить довгу передачу на лівий фланг на Данила Дмитрієва. Ось так розпочався другий тайм матчу п'ятого туру, який сьогодні триває у горішніх Плавнях. І давайте згадаємо склади команд. Сьогоднішні гості у воротах. Капітан команди Поділля Дмитро Непогодов, перший номер. Далі захисники. Зараз тут небезпечний міг бути момент, але з м'ячем саме ось і капітан Поділля, досвідчений голкіпер Дмитро Непогодов. Отже, захисники у центральній зоні Поділля, 13-й номер Кирило Пасічник, 33-й Олег Веремієнко, зліва 44-й Валентин Коришков, праворуч Гліб Савчук. Опорна зона півзахисту Поділля, другий номер Дмитро Пріхна, 77-й Олександр Сніжко. Флангові півзахисники. Зліва грає Віталій Гемега, праворуч Максим Куліш, але ці півзахисники змінюються місцями. Саме ми це спостерігали до перерви. І попереду у першому таймі грав Богдан Кобзар під 17-м номером, якого замінив Антон Федоров. Але ось Антон Федоров змінюється місцями і з 20-м номером Іваном Оробцем. Ось зараз Іван Оробець у грі. Отже, Антон Федоров попереду, Іван Оробець також діє в атакуючій лінії півзахисту Поділля. Тут порушення правил не було, але на газоні опинився гравець Гірника Спорт. І арбітер зустрічі Ярослав Леськів зі Львова запрошує лікаря Гірника Спорт надати допомогу Данилу Тузенку. Представимо суддівську бригаду. 31-річний арбітер Ярослав Леськів із Львова сьогодні обслуговує матч. Асистенти Дмитро Рубан, Київська область, та Сергій Соботюк із Житомира. Четвертий арбітер Олександр Матяш із Полтави. І спостерігач арбітражу Віктор Денисюк, Київська область. І давайте звернемо увагу на склад господарів поля команди Гірник Спорт. Якщо відбулася вимушена заміна у Поділля, це був момент, коли Богдан Кобзар боровся там з капітаном Гірника Спорт Євгенієм Морозом із у штрафному майданчику Гірників і отримав ушкодження. Віталій Костишин замінив цього гравця на Антона Федорова. У Гірника Спорт поки що не було заміни у воротах. 35-й номер воротар Богдан Шухман, захист команди з горішніх Плавнів. Капітан команди, центральний захисник Євгеній Мороз, 94-й номер.
з ним у парі діє у центрі захисту принц часом Чібуезе. Правий захисник Денис Черниш, 15-й номер, зліва 27-й Андрій Романенко, центральні півзахисники 16-й Носен Чідозі Одох, 13-й Нал Черткоїв. Зліва у півзахисті вигравника спорт діє Данило Дмитрієв, справа Богдан Гора, який міняється місцями з Іналом Черткоєвим. І попереду Данило Тузенко, 19-й номер. Данило Дмитрієв, здається, отримав попередження. Порушив правила він проти Максима Куліша, одного з проти одного з найактивніших гравців сьогоднішнього матчу Максима Куліша. Все в порядку з 10-м номером Поділля. Передача на Віталія Гемегу, не встигає він за м'ячем, втрачає його. Богдан Шухман готується вести м'ячу гру. На 51-й хвилині поєдинку. В такому спокійному темпі розпочалася друга половина. Попередження отримав, до речі, Денис Черниш, правий захисник. Порушив правила на попередньому епізоді проти Максима Куліша. Ось так ми бачимо, що активність 10-го номера призводить до того, що вже на жовтій картці грає один із оборонців гірника «Спорт». Антон Федоров заробляє штрафний. Іван Оробець та Віталій Гемега. Оробець залишає м'яч Віталію Гемегі. І зараз 9-й номер команди Поділля виконує подачу. Може бути небезпечно для воріт гірника «Спорт». Пробиває головою там. Гравець Поділля. Продовжується серія небезпечних моментів біля воріт гірника «Спорт». Дуже непогана була подача зі штрафного. Знову Віталій Гемега робить навіс у штрафний майданчик. І там Одох перший на м'ячі. І Богдан Шухман забирає м'яч до рук. Хто може з'явитися у команди із лави запасних? Хто може посилити гру? Вже з'явився у першому таймі у Поділлі Антон Федоров. Також на заміні у команди з Хмельницького. 55-й номер Антон Задерейко, 21-й Назар Лис, 22-й номер Даниїл Боженар, 27-й Роман Назарчук, 66-й Сергій Місержи, 49-й Віталій Каверін і 15-й номер Олександр Цибульник. Ну що тут м'яч? Чи влучив у руку? Ні, буде кутовий. Апелюють до арбітра гравці гірника. Ось Інал Чаткоєв. Валентин Коришков там падав на газон. Можна подивитися, куди там в плече, здається, м'яч влучив. Розібрався у цьому епізоді арбітр зустрічі Ярослав Леськів. Але буде кутовий, це теж може бути небезпечно для воріт Поділля.
І після подачі кутового ми нагадаємо запасних гравців команди «Гірник Спорт». Отже, Богдан Гора подає у штрафний майданчик. Першими на м'ячі гравці Поділля. Швидко вони виходять у контратаку. Данило Дмитрієв тут опинився на позиції захисника, не впорався і врятував там ситуацію Данило Тузенко. Ось так півзахисники відпрацювали на захисних позиціях у гірника «Спорт». Богдан Шухман також швидко віддає м'яч на Принца, на лівим флангом тут Андрій Романенко. Підхоплює м'яч Богдан Гора, здавалося, що це вже буде втрата. Одох грає на Посєвкіна. Така гра зараз триває на зустрічних курсах, але ось немає небезпечних моментів у господарів поля. Шановні друзі, мережа швидкісних зарядних станцій Quick Power – офіційний партнер професіональної футбольної ліги. Торгова марка Select Sport – офіційний м'яч змагань професіональної футбольної ліги України. Телеканал Ukraine World News – офіційний медіапартнер професіональної футбольної ліги. Продовжує володіти м'ячем гірник «Спорт» Євгеній Мороз. Непогана була передача, але Гора та Тузенко не змогли зачепитися за м'яч. Після швидкого забитого голу основне навантаження на оборону гірника «Спорт». У захисті відпрацьовують гравці команди з горішніх Плавнів, але й чекають на свій момент попереду. Частіше опиняється Богдан Гора. І ось Поділля вже усією командою перейшло на половину поля гірника «Спорт». Андрій Романенко вибиває м'яч на кутовий. Отже, у гірника «Спорт» воротарі на лаві запасних. 12-й номер Станіслав Козлов, 95-й Данило Веклич, польові гравці 20-й Ілля Юрченко, 6-й Максим Подейко, 8-й Микита Дудка, 22-й Микола Вороб, 77-й Максим Шептіцький. Виконується подача, небезпечний момент, вище воріт пробиває Олег Веремієнко. Встиг він там першим бути на м'ячі, не зважаючи на щільну опіку від капітана гірника «Спорт» Євгенія Мороза. Ну, якщо б м'яч там влучив у створ воріт, все ж таки Богдан Шухман контролював, можливо, ситуацію. Романенко помиляється, але тут Принц ось так вибиває м'яч, і ось така невимушена помилка призводить до кутового. А попередній кутовий був дуже небезпечний у виконанні Поділля. І знову Віталій Гемега, там Іван Оробець сподівався на розіграш, пішов у штрафний майданчик гірника «Спорт». І тут вже порушення правил з боку гравців Поділля. Проти Євгенія Мороза там порушив правила Олег Веремієнко. Вдруге поспіль ми спостерігаємо цю дуель, а якщо у попередній там вдалося пробити по воротах Олегу Веремієнку, то зараз ось порушив він правила. Дуже потрібна перемога гірнику «Спорт», тож можна зрозуміти, ось що не йдуть вперед великими силами, вся увага на тому, аби ось стримати атаки Поділля. Вся увага гравців горішніх Плавнів. Але ось от не виходить
зараз провести атакуючі дії команді з Горішніх Плавнів. Немає зараз на лаві запасних нігерійця Екемінін Сіні Ефіонга, який був лідером атак гірника «Спорт». На початку першої частини чемпіонату. Але відновлюється Нсіні або Ефіонг, як він є в протоколах. І можливо, не у наступному матчі. Який удар! Тут удар Богдан Шухман тягне. Ще один сейв. Кирило Пасічник прицільно пробивав по воротах. На 60-й хвилині. Богдан Шухман, дивіться, тут ось зараз перший на м'ячі, і він випустив м'яч із рук, але там Антон Федоров побіг до голкіпера, аби той ось не якомога швидше вводив м'яч у гру. І знову з м'ячем Равці Поділля. До речі, безвиграшна серія гірника «Спорт», вона вже складає 7 матчів. І ця серія триває ще з першої частини чемпіонату. Отже, ще раз звернемося до лави запасних гірника «Спорт». Не усіх запасних гравців ми представили. 17-й номер Олександр Подризан, 24-й Дмитро Височин, 7-й Артем Нижник, 23-й В'ячеслав Студенко і 99-й номер – це новачок команди «Гірник Спорт», який був заявлений цього тижня – Владислав Мухамад Галєєв. До цього він виступав у «Оболоні», грав в молодіжному складі «Олександрії». Не фіксує порушення правил Ярослав Леськів, незадоволений цим. Головний тренер гірника «Спорт» Одох знаходиться на газоні. Денис Черниш вибиває м'яч за межі поля. Давайте подивимося в цьому епізоді. Обійшов він Пасічника і тут збиває. Врізається у Веремієнка Одох, але не зафіксував порушення правил у цьому епізоді Ярослав Леськів. До речі, от Веремієнко та Пріхна у складі Поділля грали у Горішніх Плавнях у тому єдиному матчі з гірником «Спорту» першій лізі 2 квітня 2021. І як зараз, так і у тому матчі Олександр Цибульник був на заміні. А так, склад Поділля вже з того часу суттєво змінився. Надали допомогу нігерійському легіонеру гірника «Спорт». Ну і серед травмованих разом із Ефіонгом у гірнику «Спорт» є також ще один нігерійць Річмонд. Невеличке у нього ушкодження, треба відновлення, і сьогодні його немає у заявці. Ну, чекаємо, чи дебютує Владислав Мухамад Галєєв, якого заявили. Тут попередження. Попередження отримує Дмитро Пріхна. Знову буде невеличка затримка.
Отже, якщо в попередньому епізоді також була затримка, але не було порушення правил, там все у рамках ігрового епізоду, то зараз ось і Пріхна отримав попередження. У гірника «Спорт» вже має попередження Денис Черниш. Євгеній Мороз там ось так з одогом розіграв, один дотик одог спрямував м'яч у штрафний майданчик і на Алчерткоєв. Не вдалося там Радіону Посєвгіну продовжити атаку. Перервалася вона у гірника «Спорт» і вже Поділля розігрує м'яч. Друзі, підпишіться на YouTube-канал професіональної футбольної ліги, щоб стежити за нашими змаганнями та отримувати сповіщення. Пишіть, з якого ви міста, за кого вболіваєте, які враження у вас ось за ці півтора тайми. Ну, як вважаєте, хто сьогодні вийде переможцем? Чи вдасться гірнику «Спорт» втримати переможний рахунок, або Поділля зуміє все ж таки засмутити господарів поля. Ну і зазначте, за яких міст і країн ви дивитеся нашу трансляцію, адже аудиторія, яка спостерігає за матчами професіональної футбольної ліги України, дуже широка і дуже цікаво, де викликають інтерес матчі першої ліги групи вибування. Вже завершився у нас матч «Дінас Хуст». Мінімальна перемога господарів поля команди з Вишгорода. Перемагає Хуст. Хуст так набрав хід, але ось на 90-й хвилині Андрій Волошин засмутив команду із Закарпаття, і «Дінас» записує собі перемогу. І «Дінас» набирає 20 очок. На 2 очки тепер відстає від гірника «Спорт». Якщо гірник «Спорт», звісно, це онлайн-таблиця, якщо гірник «Спорт» виграє цей матч. Тим часом Микита Дудка у гірника «Спорт» готується вийти на заміну. 8-й номер. І замінює він автора забитого м'яча Радіона Посєвкіна. Заміна за позицією. Микита Дудка більше грає в опорній зоні. Данило Тузенко, мабуть, буде грати на позиції Посєвкіна і зміцнює саме опорну зону Валерій Куценко вихідом Микити Дудки. Тим часом атака Поділля, подача від Гліба Савчука. Може бути ще одна спроба. Грає на Віталія Гемегу. Савчук, подача в штрафний майданчик. Не припиняють стримувати атаки гравці гірника «Спорт», а Поділля не припиняє, ось не залишає надій врятувати матч. Знову передача у воротарський майданчик. Принц вибиває м'яч. Дмитро Непогодов вийшов далеко із воріт, щоб допомогти своїм партнерам. Дмитро Непогодов, голкіпер Поділля, один із найдосвідченіших гравців команди. У сьогоднішньому матчі він капітан, замінив Сергія Сімініна, який отримав травму у матчі з запорізьким «Металургом».
І ця атака ось завершується ударом, але не влучають у ворота. Гравці Поділля, Богдан Шухман вибиває м'яч. Гліб Савчук швидко вкидає м'яч за боковою. Антон Федоров відіграє йому. Знову м'яч, п'ятий номер, Поділля грає на Івана Горобця. Подача, як там не влучив у м'яч, пропустив м'яч там гравець Поділля в воротарському майданчику. Практично гра зараз триває на одній половині поля, на половині поля гірника «Спорт». Принц, центральний захисник гірника «Спорт», вибиває м'яч на Богдана Гору. Богдан Гора там апелює до арбітра. Здалося гравцю, що його притримували, але гра не зупинилася. Ще одна подача від Гліба Савчука, вибиває м'яч Принц. І ще одна подача, перший тут на м'ячі Андрій Романенко. Притисли гравці Поділля гірник «Спорт» до воріт, і зараз ось відбудеться дебют Владислава Мухамад-Галєєва у гірнику «Спорт». І тут Богдан Шухман все контролює. І дві заміни буде у Поділля. Ну, подивимося, чекаємо, чи зміниться характер гри, чи зможуть відтиснути від свого штрафного майданчика гравці гірника «Спорт» футболістів Поділля. Тут знову момент був, вже з десяток таких моментів, і ніяк не вдається ось заштовхнути м'яч у ворота гірника «Спорт». Працям Поділля тим часом, у Поділля виходить 22-й номер Даниїл Боженар і 66-й Сергій Місержи. І Владислав Мухамад-Галєєв, якщо його пам'ятають, звісно, що пам'ятають болівальники «Оболоні». Ось, будь ласка, він з'явився у гірнику «Спорт». Зараз проведе перший матч. Залишив поле Максим Куліш у Поділля. Владислав Мухамад-Галєєв замінює Данила Дмитрієва. Лівий півзахисник, до речі. Мухамад-Галєєв, заміна за позицією. Цікаво, що гру Сергія Місержи ось під час перерви у сезоні можна було спостерігати у сусідньому Кременчуці. У складі «Інгульця» він проводив матчі зимового кубка Асоціації футболу Полтавщини. Але ось пішов у оренду. У оренду до Поділля Сергій Місержи. Віталій Гемега не встигає до м'яча і буде аут. Дуже непоганий підбір гравців у Поділля. До речі, ось головний тренер Віталій Костишин лише на рік старший за голкіпера Дмитра Непогодова та Сергія Сімініна, які також можуть бути помічниками тренера, найдосвідченіші гравці у складі команди. Непогодов, до речі, відомий по виступах за Ворску, Чорноморець. 13 матчів має на своєму рахунку за національну команду Казахстану. Ну і звісно, що Сергій Сімінін, знаємо його по виступах за Волинь, Ворск, Олександрію, Верес та Карпати.
І чекаємо на відновлення цього гравця. Бажаємо йому здоров'я. Перш за все. Тим часом Гірник Спорт перемістився на половину поля Поділля. Андрій Романенко вкидає м'яч із-за бокової лінії. І одразу там м'яч отримує Владислав Мухаммад Галєєв. А зараз вже Богдан Гора з м'ячем. Романенко, передача у штрафний майданчик. Інал Черткоєв підхоплює м'яч. Денис Черниш. Дуже непоганій формі Денис Черниш. І у попередньому матчі із Буковиною він брав участь у забитому м'ячі у ворота Буковини. Чудовий пас він віддав на Радіона Посєвкіна, який асистував Данилу Тузенку. І ось згадали ми асист Посєвкіна. І за два матчі гол та асист зробив Радіон Посєвкін. Ну і чекаємо, чи приверне увагу експертів дев'ятий номер Гірника Спорт. Поки що матч ще не завершений, ще все може змінитися. Сценарії гри не змінюються. Ось Поділля перемістилося на половину поля Гірника Спорт. Тривають події на правому фланзі команди з Горішніх Плавнів. Тут Євгеній Мороз зіграв у рамках правил проти Антона Федорова. Віталій Гемега вкотре на правому фланзі. Подача. І тут сейв Богдана Шухмана. Не вийшов там удар Даниїла Боженара. Міг стати героєм цього епізоду. Під тиском він знаходився Микити Дудки. А от вкидають із гравці Поділля. Цікавою буде статистика після матчу ось з приводу володіння м'ячем. Все це можна буде подивитися у статистичних даних. Звісно, що перевага буде на боці Поділля. А ось за рахунком поки що Гірник Спорт попереду 1-0. Дивіться, ось Мухаммад Галєєв демонструє дріблінг. Вивів м'яч, ось такі дії новачка Гірника Спорт приводять до того, що команда з Горішніх Плавнів ось як перемістилася на половину поля Поділля. Інал Черткоєв, чи увійде у штрафний майданчик, робить це, шукає партнерів. Поки що з м'ячем спробував зробити подачу, не вийшло. Заблокував його Олег Веремієнко, але підхопив м'яч Денис Черниш, правий захисник Гірника Спорт. Данило Тузенко, Мухаммад Галєєв намагався пробити по воротах, заблокували цей удар. І Віталій Гемега там опинився під тиском Богдана Гори і сфолив Богдан Гора, буде штрафний, швидко розіграли гравці з Хмельницького. Лівим флангом триває атака Поділля. І забирає м'яч Микита Дудка. Інал Черткоєв. Є свіжий Мухаммад Галєєв. Пішов підтримувати там Богдана Гору. Зовсім один там Богдан Гора намагається зачепитися за м'яч. А тим часом ще одна подвійна заміна у нашому матчі. Але цього разу Гірника Спорт буде. І ось стоять гравці, у яких на футболках лише одна цифра – 7. Дві сімки у Максима Шептіцького, одна сімка у Артема Нижника. Шептіцький замінює, мабуть, Андрія Романенка, лівого захисника. І також буде грати на лівому фланзі оборони. І Артем Нижник, форвард,
гірника спорту, міцний, високий на зріст. Замінює він Богдана Гору. Який тримав у напруженні захисників. Поділля, нехай там не був учасником небезпечних моментів з боку гірника спорт, але не давав спокою обороні Поділля і отримує оплеск Богдан Гора. Виходить на поле Артем Нижник, гра продовжується, у нас 80-та хвилина. І буде ще одна пауза, там ще готуються на заміну ще два гравці Поділля. Ось зараз проводиться заміна. 15-й номер Олександр Цибульник виходить на поле замість Дмитра Пріхни. І досвідчений Віталій Каверін, 49-й номер, замінює Віталія Геме. Ось, можливо, за рахунок досвіду Каверіна Поділля зможе все ж таки врятувати цей матч. Віталій Каверін, старожил команди, ось виступав у Говерлі та Чорноморці, але найбільше поєдинків в нього саме за Поділля, більше 60-ків. Продовжує атаки Поділля, Антон Федоров. Ще одна буде подача і за межі поля спрямовує м'яч Даниїл Боженар. Тридцять три роки Віталію Каверіну. На правому фланзі він проти ось грає проти молодого гравця гірника спорт Максима Шептіцького. Досвід та молодість зустрілися на лівому фланзі гірника спорт. Шептіцький та вихованець гірника спорт. 20 років цьому гравцю. І буде він діяти проти 34-річного Каверіна. Є свіжі сили у Поділля, також вийшли свіжі гравці у гірника спорту. І ось заключна частина матчу. Очікуємо на інтригу, очікуємо на захоплюючу боротьбу, але не встигають до м'яча гравці з Хмельницького. У наступному турі гірник спорт поїде у гості до Ниви у Тернопіль. Ця гра відбудеться у неділю 28 квітня, а Поділля дома прийматиме Чернігів ШВСМ днем раніше, у суботу 27 квітня. Нагадаю, що у першому турі гірник спорт вдома поступився Ниві 0-1. А Поділля розділив очки у Чернігові. 2-2 завершився той матч. І ось вдома є можливість все ж таки досягти максимального результату. Поки що команда з Хмельницького намагається відновити свій графік. Вдома вона виграє, у гостях вона ділить очки із командами, господарями поля, але ось зараз поки що все йде не за графіком команди з Хмельницького у другій частині сезону. Нервують тренери Валерій Куценко, Віталій Костишин,
молоді тренери. Кожен з них сподівається, що сьогодні для його команди буде все ж таки позитивний результат. Каверін, не вдається йому пробити. Тут небезпечний момент. Ну як замешкався там Даниїл Боженар. Ну чому ж він не пробив по воротах? Дивіться, там заважали йому Євгеній Мороз. Можливо, його там налякав. Ззаду був ще Микита Дудка. Дивіться, ось. Наступив так на м'яч він. Ну. Можливо, вже бачив м'яч у воротах Даниїл Боженар, але там не зумів обробити його. І зауваження одразу пішли від Валерія Куценко до своїх захисників. Залишається не так багато часу, і ось втратити таку довгоочікувану перемогу дуже прикро буде для господарів поля. Закидання тут на Каверіна, не встигає він, не точно була передача. Мухаммад Галіїв заблокував удар Цибульника, і Артем Нижник грає на Черткоєва, Гірник Спорт йде вперед. Встигає забрати м'яч Дмитро Непогодов. І зараз вже звична картина, коли Поділля йде вперед. Віталій Каверін на правому фланзі. І буде кутовий, заробляє кутовий для своєї команди. І він же буде подавати. Розігрують м'яч. Каверін розіграв із Іваном Оробцем. Удар по воротах. Денис Черниш на шляху м'яча опинився. Зараз буде аут. Вкидає його Гліб Савчук. Микита Дудка вибиває м'яч, і він зачепив гравця Поділля Гліба Савчука. І буде аут для Гірника Спорт. У групі вибування завтра будуть зіграні два поєдинки. Чернігів ШВСМ прийматиме Металіст, а Кремінь у сусідньому з Горішніми Плавнями Кременчуці грає з Тернопільською Нивою. До речі, ось у наступному турі Гірнику Спорт грати із Нивою є можливість ось переглянути суперника. Але поки що вся увага до сьогоднішнього поєдинку. Тут 1-0 виграють гірники. Але ще є час у Поділля. Зараз буде небезпечний стандарт. У чемпіонській групі у нас у матчі Агробізнес Маріуполь 0-0. Біля м'яча Сергій Місержи. Але там щось трапилося. Дивимося. За обличчя тримається Микита Дудка. Ярослав Леськів зараз дістав картки. Для кого він їх тримає? Невже для Микити Дудки? Все ж таки для Цибульника попередження у боротьбі там. Зачепив він Микиту Дудку не за симуляцію, за порушення правил ще до введення м'яча у гру.
Подача в штрафний майданчик. Не вдається зачепитися за м'яч гравцям Поділля. Євгеній Мороз вибиває м'яч. Одох тут заблокував удари, підхопив м'яч. Але не вдалося завершити цю атаку якоюсь результативною дією. І тут це не точна передача з боку гостей. Поспішають. І ось Антон Федоров віддав м'яч Денису Чернишу, щоб той якомога швидше вводив м'яч у гру. Останній гірник «Спорт» вигравав у «Діназа» ще 4 листопада 2023 року з рахунком 2-0. І зараз гірники близькі до того, аби перервати семиматчеву безвиграшну серію. Тут свої ворота! Принц спрямовує м'яч. Який прикрий момент. Автогол в нас. Ось те, що не вдавалося Поділлю. 4 хвилини компенсує арбітер. Який момент був, який прикрий момент. Принц спрямував м'яч у свої ворота. І дивіться, Поділля зараз все ж таки намагається взяти максимум очок. Аут кидає Гліб Савчук. Не вистачило гравцям гірника «Спорт», аби зберегти переможний для себе рахунок. Тут зіштовхнулися Принц та, здається, це Антон Федоров. Пауза у нашій грі після цього зіткнення. Ну ось такий момент, така розв'язка. Принц, який надійно грав у обороні, все ж таки ось відзначився автоголом. Зараз він отримав ушкодження. Зробили свою справу, мабуть, заміни у Поділля, яке не зупинялося весь матч. Команда Хмельницького тиснула на ворота суперників. Ну, ось зараз встановився той рахунок, саме з таким графіком у другій частині йде Поділля. Ділить очки на виїзді та забирає максимум очок вдома. Але ще є час. Ще є час врятувати цей матч як гірнику «Спорт», так і Поділлю. Забити переможний гол. Має шанс обидві команди. Отже, довга передача на половину поля Поділля. І вже під загрозою переривання семиматчевої серії гірника «Спорт» безвиграшної. Вперед йде Іван Оробець, віддає на Віталія Каверіна. Подача у штрафний майданчик. Принц відпрацьовує, збиває Віталій Каверін Мухаммад Галєєва.
Мабуть, ще так хвилину або дві зіграють команди. Вже були зупинки і укомпенсований до регламентованого часу матчу. Укомпенсований час. Одох грає на Дениса Черниша, той б'є вперед. Аут для гірника спорту. Максим Шептіцький з м'ячем на Микиту Дудку. Вперед грає Шептіцький, не точно. Відчайдушно гірник спорту протягом матчу відстоював ось цей переможний результат, але прикра помилка з боку нігерійського захисника, який зрікошетив м'яч у свої власні ворота і вже не зміг врятувати у цій ситуації голкіпер Богдан Шухман. Переграють команди, враховує зупинки Ярослав Леськів. Віталій Каверін на штрафному майданчику. Не виходить удар у гравця Поділля і лунає фінальний свисток. Нічия 1-1. Поділля продовжує свою безпрограшну серію і продовжує безвиграшну серію гірник спорт. Отже, нічия 1-1. Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону 2023-2024 років. Отже, друзі, завершився матч у Горішніх Плавнях. Поділля та гірник спорт розділили очки 1-1. Забивали тільки гравці гірника спорту. У першому таймі Родіон Посєвкін відзначився забитим м'ячем, а наприкінці матчу захисник гірника спорту Принц відзначився автоголом. До зустрічі на матчах першої ліги. Дивіться нас на YouTube-каналі ПФЛ. Матч було представлено професіональною футбольною лігою України. У непрості часи треба дозволити собі відволіктися. Футбол підтримає тебе. «Фавбет» – титульний спонсор «ФК Поділля».